Доброго ранку, шановні телеглядачі. В ефірі інформаційний випуск. У студії працює Ольга Несміянова. Сьогодні мають обрати запобіжний захід Роману Миколаєву. Засідання у справі розпочнеться о 10:30 у Хмельницькому міськрайонному суді, повідомила прес-секретар суду Алла Плінська. Нагадаю, слідчі обласного управління Нацполіції за погодженням прокурорів галузевого відділу прокуратури області просять взяти Романа Миколаєва під варту без можливості внесення застави. Про це нам повідомив заступник начальника відділу прокуратури області Олег Павлик. Екс-директора департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради підозрюють у скоєнні ДТП, що сталося в ніч проти середи на в'їзді у Хмельницький. Під час аварії загинули двоє людей, п'ятеро отримали травми, серед них троє дітей. Моя колега Надія Драганчук буде стежити за судовим засіданням, про усе розповість у денних випусках новин. Бригада медиків Хмельницького обласного центру екстреної меддопомоги та медицини катастроф бере участь у змаганнях «Медичні ралі-2018» у Черкасах. Про це повідомила головний лікар Хмельницької станції екстреної медичної допомоги Лариса Чубенко. За її словами, медики мають виконати 14 конкурсних завдань за 2 дні. Серед випробувань – допомога при зупинці серця, кровотечах та інших невідкладних станах. Усього, за словами Лариси Чубенко, у медичних ралі бере участь 40 команд з різних регіонів України, а також Польщі та Литви. Чоловіче, зараз я прослухаю вас тихо. Одною рукою перегляд. Клас, считай до 10. Раз, дві, Проводьте огляд. По приїзду бригади побачили, що чоловік, будучи на ліжку, скаржився, стогнав. Після певного огляду ми підозрювали шунково-кишкову кровотечу. В результаті прийняли рішення забирати в стаціонар. І вже от в стаціонарі в прийомному відділенні виконували функцію приймального відділення. Старалися якнайкраще, а оцінювати не нам в журі. На чергове засідання англійського розмовного клубу запрошують сьогодні хмельничан. Зустріч відбудеться у центрі «Вікно в Америку», що діє в обласній науковій бібліотеці. Як повідомила співорганізаторка заходу Світлана Каритун, гостям запропонують переглянути комедію англійською мовою Льва Шрайбера «І все освітилося». Початок перегляду о 17:00, вхід вільний, захід розрахований на 1,5 години. Хмельницький та Кам'янець-Подільський приєднаються до всеукраїнського забігу «Зелена миля-2018». Він стартує сьогодні об 11 годині одночасно в усіх регіонах країни. Участь у забігові візьмуть студенти, викладачі та керівники вищих навчальних закладів області, розповіла начальник відділу обласного відділення філії Комітету з фізичного виховання та спорту Міносвіти і науки України Тетяна Бойко. У Хмельницькому очікують на 6 сотень учасників, у Кам'янці-Подільському – близько 300. Реєстрація бігунів відбуватиметься з 10 до 10:30. Забіг має відбуватися в нас в 2 місцях нашої області. Перший – це спорткомплекс «Поділля» в місті Хмельницькому, стадіон, бувший стадіон «Поділля», а також в Кам'янці-Подільському національному університеті на стадіоні. Миля, якщо перекласти її в математичний вимір, то виходить 1609 метрів без урахування часу. Тобто це нас іде на виконання указу президенту про схвалення стратегії, національної стратегії «Рухова активність, здоровий спосіб життя, здорова нація». Наша кореспондентка Світлана Русіна буде стежити за забігом у Хмельницькому. Подробиці дізнаєтеся від неї у денних випусках новин. У завершальному 29-му турі 2-ї ліги чемпіонату України з футболу волочиський агробізнес зіграє з Вінницькою Нивою. Матч відбудеться 2 червня на стадіоні суперника. Ще один професійний клуб області – Хмельницьке Поділля – чергову зустріч у 2-й лізі проведе цієї суботи вдома з Івано-Франківським Прикарпаттям. Після 28 турів змагань агробізнес очолює рейтинг команд у групі А, Поділля знаходиться там на передостанньому 9-му місці. На тепер це все. Наступний випуск новин о 13:30.